Зараз ми знаходимося в бронхологічному кабінеті, де у нас виконується і езофагоскопія, бронхоскопія, лазерна терапія і інші процедури при таракальних захворюваннях. Хворий, якого зараз буде обстежуватися, 64 роки, у якого діагноз бульозна емфізема легень, постзапальні зміни, лімфаденопатія. З метою проведення діагностики та уточнення діагнозу буде зараз проведена фібробронхоскопія. На даному магнітоскопі комп'ютерної томограми спостерігається, ви бачите, запальні зміни в проекції нижньої частки лівої легені, далі верхньої частки правої легені, ну і для виключення інших захворювань, включаючи злоякісне, буде виконана фібробронхоскопія з забором промивних вод або біопсії. І зараз перейдемо в інший кабінет. От прямо заходимо. Хворому під місцевою анестезією буде виконана фібробронхоскопія. От на моніторі буде відображення, на моніторі буде відображення процесу обстеження хворого. Проходимо. Дишимо спокійно, ніякого кому. Удартаємо, голосує зв'язки. Все спокійно розрішались. Я зараз на голосові зв'язки додавав анестезію. Сделали вдох. Сейчас мы подсоединяем ловушку для сбора материала на цитологическое исследование и на посев. Учитывая то, что вы видели по снимкам, воспалительный процесс расположен в двойке справа. Вот вы видите сейчас слева двойка, вверх единица и справа двойка. Сразу делится на два субсегмента. Тихонечко рыбка. Не глубоко, спокойненько дышим. Не глубоко. Сейчас вы будете чувствовать, что справа что-то происходит сзади. Дышим спокойно, не глубоко. Кашляем.